Маленькі мультиплікатори. У Дніпрі провели перший фестиваль анімаційного кіно «Цікава ляля». Учасники віком від 6 до 17 років презентували кілька десятків робіт. У конкурсі взяли участь діти з різних міст області. Вікторія вчиться робити анімації 2 роки. Каже, знається вже на кількох техніках створення мультфільмів і прагне вдосконалювати свої вміння. Вони з командою 2 місяці готували роботу для конкурсу. За цей час діти обрали вірш та по кроках оживили історію квітки. Ми брали малюнки, вирізали їх, а потім їх робили анімацію і брали їх як фотографію. А потім всі ці малюнки зробили в одне ціле і в нас виходила анімація, як відео. Вчителька Вікторії вважає, навички, отримані в медіашколі, діти зможуть застосовувати в майбутньому. Вони вчаться не тільки працювати в різних комп'ютерних програмах, а й висловлювати свої думки, каже Оксана. Тож від фестивалю викладачка очікує не призів. Прийшли подивитись роботи інших дітей, щоб для себе взяти щось цікаве, може якусь форму іншої роботи, якої ми не застосовували в себе. А можливо, щось побачити таке, щоб надихнуло на створення нових робіт. Крім Вікторії, в конкурсі взяли участь ще 220 юних авторів з 24 студій. Оцінювали мультики професійні режисери анімаційного кіно, художники та мистецтвознавці. Веб-дизайнерка Вікторія каже, не очікує від малечі нічого складного, проте має кілька обов'язкових критеріїв. Треба дивитися і на сценарій, і на творчий підхід дітей, на те, як вони думають, як вони малюють, і вже ж, як вони відчувають серцем. З-поміж 54 фільмів нагороду отримали 4, кожен в окремій номінації. Рисована анімація, это перекладная анімація, самая распространенная, это объемная анімація, предметная, объемная, пластилин туда входит, стоп-моушен. И комп'ютерна, конечно же, анімація, которую всі люблять и которая очень много представлена. У 3 номінаціях перемогли вихованці дніпровських студій. 1 приз отримали мультиплікатори з Кривого Рогу. Організатори пообіцяли, фестиваль стане щорічним. Анна Марія Чебиряк, Андрій Лисенко. Новини на Д1.